Водяне, піски, опитне, Донецький аеропорт. За 7 місяців служби довелось відчути все жахіття війни, згадує ветеран АТО Роман Смішний. У боях він отримав 2 контузії. Після 3-го поранення повернутися на фронт не дозволили лікарі. На тривале лікування та реабілітацію Роман отримав допомогу. Відповідно до міської програми вона складає 25 тисяч гривень. Проте не всім воякам її надали. Проблеми були з одним із документів, який є обов'язковим для призначення виплат. Довідка форми 5, яка давалась частини, а другий документ, який видавався військово-лікарською комісією. І по результатам як ми, довідки форми 5, ну, про стан, обставини травми, то військово-лікарська комісія надавала захворювання. Так, ну, получив воїн поранення, там, зламав руку, ногу, впав з БТР під час бойових. Ми писали захворювання так, і він не мав можливості отримати ті кошти. Аби наші герої, відправляючись на передову, були більш захищеними, у мерії розробили програму страхування. Поліс отримуватимуть усі, хто з 1 січня 2017-го піде в АТО за контрактом або ж буде мобілізований в разі оголошення чергової хвилі. Паралельно буде йти 2 пункти цієї програми. Всі ті, які сьогодні проходять службу в АТО, які на сьогоднішній день перебувають, якщо в разі трапилася травма, поранення, контузія чи каліцтво, вони приходять до департаменту соціальної політики і отримують свою виплату через департамент соціальної політики. А ті, які будуть страхуватися з 1 січня, вже будуть проводитися виплата через ту компанію, ту фірму, яка виграє тендер. Страхуватимуть вояків на суму 100 тисяч гривень. Максимальну допомогу виплачуватимуть рідним загиблих. На лікування ж надаватимуть від 5 до 50 тисяч гривень, в залежності від складності поранення. З такою ініціативою неодноразово звертались до міського голови і волонтери, і самі бійці. Треба більш індивідуальний підхід, треба більш, щоб він був справедливий, тому що різного роду є поранення. По-друге, що якщо у людини, у того, хто призивається на службу, буде страховка, він буде розуміти чітко у разі настання страхового випадку, куди треба йому звертатися. Щоправда, будуть і обмеження. Виплати не будуть производитися в случае, якщо травма або ранення, отримане в стані состояние алкогольного опьянения, наркотического состояния, или если это будут, как бы правильно сказать, самострелы, что ли, да, то есть когда человек намеренно наносит себе увечья. Ну, все это будет описано соответствующими заключениями медицинских комиссий. Зменшиться и термин отримання виплат. Якщо сьогодні на це йде майже місяць, то страховку видаватимуть впродовж 8 днів. Усі витрати за полісом покриватиме міська рада. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко. Новини телеканал «Віта».